півроку після влучання, коли запрацює амбулаторія, пошкоджена внаслідок російської атаки у березні цього року. Робота, яка не любить поспіху. Суспільне поспілкувалось із військовим інженером, який розміновував херсонські поля. Австралійські птахи у Хмельницькому. Де оселились та скільки їх в обласному центрі. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Досі надходять заявки на компенсацію за пошкоджене житло внаслідок березневої атаки росіян. З того часу з такими заявами звернулося 70 мешканців багатоквартирних будинків. Кошти для ліквідації надходять як з міського, так і з державного бюджету в межах програми «Є-відновлення». Нагадаю, 22 березня Росія обстріляла Хмельниччину. Тоді загинуло двоє людей, п'ятеро були травмовані. Російська ракета влучила в приватний будинок, зруйнувавши його. У багатоповерхівках поруч вибуховою хвилею повибивало вікна. Зазнала пошкоджень і амбулаторія. Що відновили за півроку та коли запрацює амбулаторія, цього тижня з'ясовували наші кореспонденти. Ці собаки цих, що загинули люди. Микола Бевс, сусід загиблої під час атаки Росії пари Валентина та Анатолія Корулькових, доглядає тепер їхніх тварин. Півроку тому, 22 березня, він повертався з чергування, коли Росія вдарила по обласному центру. Валентина та Анатолій загинули під завалами свого будинку. Каже, ударна хвиля пошкодила і його житло. Пообривано, воно було по-людськи зроблено. Бачите, як воно зроблено? А що я йому зараз роблю, як на 4,5 сантиметри підняло дах, підняло. Хлопці знімали цеглу, тут ліпили ту плитку. Син загиблої пари, як і онук, зараз у війську, розповідає телефоном невістка Оксана Королькова. Вона ж збирає документи, бо подаватимуть в суд на Росію, зокрема за вбивство рідних. Я проконсультувалася в адвоката і мені надали перелік документів, щоб я зібрала, підготувала свідчення свідків, сусідів. Від будинку її сім'ї після атаки Росії залишилися руїни. Тепер Оксана з чоловіком знімає квартиру, допомогу за зруйноване житло ще не отримували. Наскільки я знаю, що вони мають вступити в спадщину, тоді має обстежити компетентна комісія. Після їхніх висновків вони можуть подавати на цю допомогу є відновлення. Заявки на компенсацію за пошкоджене житло продовжують надходити. За півроку звернулося 70 мешканців багатоквартирних будинків, каже начальник управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Хмельницької міськради Богдан Мовчан. За програмою «Є-відновлення» виплатили 35-м. В розмірі 3 260 000. 31 людина зробила ремонт самостійно. Їм, каже Богдан Мовчан, виплатили гроші з бюджету міста. Таким мешканцям була надана допомога понад 700 тисяч. Мешканець багатоповерхівки, що найбільше пошкодила ударна хвиля, Валерій Кравцов, каже, в трьох під'їздах замінили вибиті вікна на металопластикові за співфінансуванням. У четвертому люди відмовилися долучатися. По 1000 гривень от з квартири, і потім ще ми трошки там додавали. Виконуюча обов'язки директора управляючої муніципальної компанії Аліна Грабовська розповідає, співфінансували з міського бюджету 80% вартості. Загальна сума договору складає 758 тисяч, з місцевого бюджету було виділено 607 тисяч 500 гривень. В одному під'їзді планують вікна поки засклити. В амбулаторії поблизу епіцентру удару зараз ремонт. Тут вже замінили вибиті вікна та двері, зараз роблять, зокрема, відкоси та підбиватимуть стелю, каже директорка комунального підприємства Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль. Проведений монтаж 20 вікон, 5 балконних дверей, всіх 20 дверей, які в нас мали бути монтовані, демонтовано стелю. Стелю «Армстронг» ми також отримали вже. Матеріали для відновлення надало представництво Міжнародної організації з міграції в Україні, розповідає фахівчиня з комунікацій Марина Орехова. Ми відгукнулися та профінансували заміну пошкоджених або зруйнованих 20 вікон, міжкімнатних дверей, балконних дверей. Валентина Гесель каже, амбулаторія запрацює після завершення ремонту. Нагадаю, 22 березня Росія обстріляла Хмельниччину. Тоді загинули двоє людей, п'ятеро були травмовані. Російська ракета влучила в приватний будинок. Також було пошкоджено 235 об'єктів, розповів Богдан Мовчан. Переважно – квартири. Робота сапера не любить поспіху і вимагає зосередження на 200%, розповів нашим кореспондентам військовий інженер Антон Закриницький. За його словами, на звільнених від ворога територіях сапери виявляють та знешкоджують ворожу смертоносну зброю. Щільність забруднення на деокупованих землях ще досить велика. Це степи Херсонщини, звідки тільки повернулися хмельницькі рятувальники. Поляни орані й не сіяні через російську вибухівку, якої повно на землі під нею.
Її шукають спочатку дронорозвідник і механізовані броньовані машини на дистанційному управлінні. Та бійці-сапери з металошукачами, розповідає начальник групи механізованого розмінування аварійно-рятувального загону головного управління ДСНС Хмельницької області Антон Закриницький. Залишки від реактивних систем залпового вогню, так само мінометні міни, авіаційні бомби різного калібру. Більшість це було касетні боєприпаси, якими дуже багато всіяно сільськогосподарських земель на Херсонщині. За його словами, тамтешні аграрії бачили стільки летальних випадків, що втрачали страх, ризикували і пробували обробляти угіддя. Як наслідок трапляються випадки підриву техніки. Є і загиблі, є і травмовані. Хмельницькі рятувальники під час кожної ротації 45-50 днів працюють на своїх ділянках. Хто розміновує поля, хто зрошувальні канали чи землі під лініями електропередач, каже майор служби цивільного захисту, в підпорядкуванні якого 28 працівників, які спочатку вивчають теорію, а вже потім виконують складні завдання на деокупованих територіях. Це дуже мізерний відсоток від тих вибухонебезпечних предметів, які ми знаходимо на деокупованих територіях. Це один з елементів навчально-матеріальної бази нашого підрозділу. Тут наочно показано, як може виглядати забруднена територія. Майор каже, після закінчення військового вишу служив в управлінні та в 22-му році не міг там лишатися і перевівся в бойовий підрозділ. Моя робота буде більш корисніша в даному підрозділі. Та показує в навчальному класі рятувальників макети вибухонебезпечних предметів, які найчастіше виявляють після боїв. Як оці маленькі зелені чи коричневі міни. Антон Закриницький розповідає, їх розкидають з реактивних систем залпового вогню. Це касетний боєприпас, який розповсюджується на великій площі. І їх просто неможливо виявити, побачити. Тому що це треба 200% включати увагу. Вона не вбиває, вона калічить. При наступанні на таку міну відбувається вибух, і, як правило, то людина втрачає будь-то носок, п'ятку або кінцівку. І помирає від крововтрати, якщо їй нікому допомогти. А ця міна з півкілограма вибухівки всередині може стрибати і має зону ураження 70 метрів, каже рятувальник. Вона встановлюється на розтяжку, закопується в ґрунт, тобі ж так, що її не видно. Людина, чіпляючи розтяжку, спрацьовує механізм, дана міна підстрибує на висоту до 1 метра і відбувається вибух. І з усім цим смертоносним залізячим рятувальники-сапери вміють працювати, розповідає майор. І завдяки їм очищених від ворожих боєприпасів територій в Україні стає більше. У річці Ушиця, що протікає в межах Староушицької селищної громади, зафіксували загибель риби. Загальна сума збитків – майже 2 мільйона гривень. Про це Суспільному розповіли у Хмельницькому рибоохоронному патрулі. За їхньою інформацією, працівники виявили загибель 1509 рибин. У Хмельницькому рибоохоронному патрулі зазначили, щоб з'ясувати причину мору риб, під час обстеження річки взяли проби води для проведення лабораторних досліджень. Усього з початку року на території області зафіксували 4 випадки мору водних біоресурсів. Пара австралійських ему – нові мешканці зоокуточка, що у парку імені Михайла Чекмана. Як розповів Суспільному, інженер комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Тарас Панасюк, їх придбали за власні кошти підприємства у приватного підприємця. За словами інженера, ему майже 3 місяці. Десь приблизно 11 тисяч нам вони обійшлися за пару, взяли двоє. Щоб одні було не сумно. Десь приблизно 2,5 місяці назад ми їх придбали. Вони були в теплому приміщенні, підростали, були, якби можна сказати, на карантині. І зараз ми прийняли рішення поселити їх в клітку, в вольєр. Годують ему вранці та ввечері. Їхній раціон – рослинні корми. Ему тимчасово оселили у вольєрі, де раніше мешкали єноти. Будуть підростати, бо вони ростуть до 1,80 м, і, звісно, будемо щось думати, збільшувати вольєр. А зиму ми їм зробимо утеплене приміщення, вони будуть зимувати в теплому приміщенні. А так, це птахи, які пристосовані до таких широт, як наші. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!